У Словенії сталося ДТП за участю двох українських мікроавтобусів. Про це повідомили тамтешні ЗМІ з посиланням на місцеву поліцію. Загинула 63-річна українка, ще троє людей тяжко травмовані. За словами очевидців, мікроавтобус Mercedes-Benz Sprinter зламався і став посеред траси, а в нього врізався інший мікроавтобус тієї ж марки. Як наслідок, один із бусів викинуло в кювет. Зараз усі обставини аварії встановлюють правоохоронці.